Ну, це вже з п'ятниці, слухайте, вже терпіння немає. Воду ношу бутлями. Звідки носите? З вокзалу, з роботи. Лучанка Ніна Максимчук проживає в другому під'їзді багатоповерхівки Погрушевського 1. Дзвонили вже, дзвонили на гарячу лінію. З гарячої лінії мені сказали, ми вже це знаємо, цю проблему, не можуть знайти хазяїв, ну так як це власна квартира, ми не маємо права зривати замка. І що нам робити? У сусідній квартирі на даний час ніхто не проживає, каже жінка. Ми дзвонимо, ніхто не відповідає і не може, жертва не може її знайти. І хто має шукати? Колишні сусіди-пенсіонери померли. Рік тому у квартирі з'явилися нові власники, каже Ніна Максимчук. Сказали, що продали жінки, сім'ї якісь купили для дітей. Скільки я тут живу, от уже рік часу, я нікого тут не бачила. В п'ятницю сусідку внизу затопило. Ну і вона не робила руху. Приїхали з ЖЕКа, перекрили воду. От тут уже з п'ятниці води немає. Вони сказали, що це в цій квартирі, скоріше всього, прорвало на кухні трубу. Пенсіонерка Людмила Лаца проживає поверхом нижче. Спочатку тут текло, а потім почала переходити от сюди. З цих плит текло до самого пінала, і я тази підставляла. Мешканка будинку Любов Суржанкова каже, що немає води у квартирах другого під'їзду. 16 квартир немає холодної води. Заступник директора ЖКП номер 3 Олександр Мартинюк, який обслуговує даний будинок, розповів, для того, щоб вімкнути воду на стояку, необхідно потрапити в квартиру номер 46 та встановити причину підтоплення. Ми розуміємо, що є незручності для мешканців даного будинку, але робимо все, що можливо. Вчора мною був зроблений запит в реєстр речових прав, хто є власник. Крім того, задіяно працівники поліції для пошуку даної особи. Ну, робиться все можливе для того, щоб встановити контакт. Проникнути в житло ми не маємо права, лише з дозволу суду. А це займе як мінімум 2 місяці часу на розгляд даної справи. За кілька годин до власниці квартири дозвонилися, розповів нам телефоном комунальник Олександр Мартинюк. З його слів, донька власниці пообіцяла до кінця дня приїхати до Луцька і відкрити квартиру комунальникам. Олена Собоць, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.